Повернути дитині зір. Восьмирічний Стасик Блищик ледь не осліп. Зір хлопчика поступово забирала катаракта. Проте у батьків-переселенців з Луганщини грошей на порятунок сина не було. Хто допоміг? Далі. У таблиці для перевірки гостроти зору лівим оком Стасик бачив максимум другий рядок. Хоча до 6 років нарікань на зір у дитини не було. Потом начали замечать, что что-то не то, начал там спотыкаться периодически, то есть, скорее всего, начало падать зрение. Лікарі діагностували катаракту обох очей, помутнення кришталиків. У таких випадках їх замінюють штучними. Праве око прооперували одразу, щойно дізналися діагноз. Довго збирали гроші на наступну операцію, та зробити її не встигли. В їхньому рідному Зимогір'ї Луганської області почалися бойові дії. Своїми там автоматами, пістолетами, пушками, бомбами бросаються, аж просто вмирають діти. Зір Стасу мали підтримувати спеціальною терапією, та нестача медикаментів і кваліфікованої лікарської підтримки змусили родину виїхати з дому. Це фото останнє зроблене в рідній оселі Блищиків. Все, в принципі, що у нас було, нажитое, ми, як мій муж говорить, сложили в 4 сумки і уїхали просто з дому. Усі заощадження родина витратила на облаштування в Харкові. Тим часом зір у хлопчика почав швидко слабшати. Потрібна була термінова операція. Якщо зріння впаде, то нет смысла ставить хрусталик. Обратились в фонд помощи Рената Ахметова, увидели по телевизору ваш сюжет и решили обратиться. Для нас это была большая надежда. У гуманитарному штабі Рената Ахметова відреагували миттєво. Он взял на себя обеспечение операции этому ребенку повторной. На второй глазик сумма помощи составляет 13 тысяч гривен. Справа, слева. Першого ж дня після операції Стас побачив аж 7-й рядок у таблиці. Так як результат у вас? Класний. Результатом ми довольні. 70% зрення – це достатньо багато. Після 20, які у нас були. Спасибо фонду Рената Ахметова. Спасибо, що допомагає всім діткам, не бросає такої складної життєвої ситуації. Лікарі кажуть, що і така гострота зору не межа. Стас бачитиме ще краще, коли мозок адаптується до нової картинки. Сьогодні на 70%, завтра буде 80%, послезавтра буде 100%. І так далі. Тобто тут результат прогнозуємо. Він прогнозуємо одразу заведомо на успіх. За рік роботи гуманітарного штабу допомогу на операції та лікування отримали вже майже 2 тисячі дорослих та дітей Донбасу. Ольга Ластовецька, Володимир Конопля. Деталі.